цей 30 мільйонів доларів, які пішли на дискредитацію Яценюка, це якраз саме ці кошти, не заплачені в державний бюджет. Тепер, чому саме Арсенія Яценюка, чому саме Народного фронту? Тому що Арсеній Яценюк і Народний фронт якраз провели закон, по якому підприємство Оніщенка, це спільні підприємства з Укргазвидобуванням, це коли свердловина державна, а газ фактично приватний. Оце саме ці підприємства повинні були платити в держбюджет 70% ренти. Чому така висока рента? Тому що фактично держава повертала своє. Ще раз кажу, ці свердловини державні. І от якраз Арсеній Яценюк і став ініціатором цього процесу, а Народний фронт знов-таки провів цей законопроект в Верховну Раду. І це вже стало законом. Він мусив платити, але він не платив ці 70%, заборгував 3 мільярди і натомість ці кошти спрямовував на політичну корупцію. На політичну корупцію задля того, щоб відкатати назад цей закон, щоб прийняти новий, щоб зменшити ренту, щоб знову-таки забезпечити собі кримінальну недоторканність по несплаті цих же коштів. І тому відбулося, скажімо, ця дискредитація Арсенія Яценюка і Народного фронту. Але, зауважте, знов-таки в цьому всьому процесі на такий факт, а хто найбільше боровся за скасування цієї ренти? Найбільше за скасування цієї ренти боролася фракція Юлії Тимошенко, і особисто Юлія Тимошенко одноосібно підписала відповідний законопроект, де для спільних підприємств рента дорівнювала нулю. Ви самі можете подивитися фото з, ну, скажімо, на сайті Верховної Ради, саме цей законопроект підписаний Юлією Тимошенко. Знов таки, саме Юлія Тимошенко стояла за тарифним майданом, про який робить зізнання пан Онищенко. А також такий собі пан Каплін. Знов таки, це все дуже широко висвітлювалося під певним кутом зору, але все це мало на меті одне – легалізацію несплати податків паном Онищенко.